Щоб почати брати участь в торгах, ви повинні спочатку зареєструватися на «Автобідмайстер». Перейдіть на сторінку реєстрації, натиснувши на кнопку «Зареєструватися» зараз у верхньому правому куті екрану. Введіть своє ім'я, номер телефону та адресу електронної пошти. Ви також можете стати учасником на «Автобідмайстер», використовуючи свій обліковий запис Google або Facebook. Після заповнення натисніть «Зареєструватися зараз», щоб відправити форму. Після того, як ви надішлете форму, переконайтеся, що ви отримали електронний лист із підтвердженням та інформацією вашого облікового запису. Реєстрація є абсолютно безкоштовною і надає вам можливість використовувати додаткові функції веб-сайту.